Пані Ірино, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Степногірська громада майже щодня перебуває під обстрілами окупантів. Як щодо евакуації? Чи багато людей на сьогодні виїхало? Да, на сьогодні виїхало багато, але ще багато, ну, на мою думку, ще й залишається. У нас до війни в Степногірську, ну, в самій громаді було 9,5 тисяч мешканців, і в нашу громаду входило 9 населених пунктів. На неокупованій території залишилося 4 населених пункти, 2 із них – це маленькі, в яких там небагато людей залишилось. Саме більше, да, це залишилось село Приморське і Степногірськ. По Приморському виїхало майже 50%. По Степногірську виїхало більше, десь процентів 30 залишилось. Чи є ситуація, наприклад, що повертаються навпаки до громади? Ви знаєте, після обстрілів в Запоріжжі, да, люди почали повертатися. Тому що ми ж бачимо, да, що прилітає в Запоріжжя. Тому люди повертаються, вони бояться також тут за своє життя. Ті, хто залишається зараз в громаді, чому не виїжджають? Що кажуть? Ну, багатьом нікуди виїжджати. І, да, до речі, деякі ще повертаються. От у нас з Польщі повертаються, да, зараз люди. Буквально ось 2 сім'ї вернулися. Тому що закінчуються кошти, закінчуються, за все треба платити. Це спочатку, да, там було все безплатно, і житло, і все, а надалі ж треба за все платити. І, ну, не виходить у них там і дома краще. Тому вони повертаються, навіть звідтіль, з далеких країн, в які вони виїхали. Та як такого господарства у нас Степногірського немає. Це у нас є населені пункти, да. Ну, до речі, з 2 населених пунктів у нас виїхали всі люди. Дуже довго трималися за своє господарство. Там було у них і по 10 корів, і свиней, і, ну, господарство було велике. Вони трималися до останнього. Ну, коли почалися обстріли, дуже великі обстріли. От з 2 сел у нас виїхали повністю люди, навіть не глядячи на, повипускали все своє господарство і виїхали, тому що життя дорожче. На сьогодні чи є території Степногірської громади, які нині перебувають під окупацією? Да, є 3 населених пункти, які перебувають під окупацією. Чи маєте зв'язок з тим населенням, яке там залишається? Маємо. Зв'язок там працює наш, український. Це якраз на межі розмежування на сьогодні, тому там є, працює наш український зв'язок. Ми підтримуємо. Ну, на жаль, на сьогодні вже не так. Якщо ми буквально з місяць назад ще могли туди гуманітарну допомогу передавати, то, на жаль, на сьогодні це у нас відсутнє, тому що окупанти замінували всі підходи до цих населених пунктів з нашої сторони. В одному населеному пункті нам передавали, що і знущались, і майже всі ці будинки, які там, 50% населення також виїхало. І от пусті будинки, заселяються окупанти, розграблюють, і всі, які пусті будинки, на жаль. Все вітеля вивозиться, виноситься, да, і ведуть себе не дуже, як то кажуть, ну як, ну окупанти, що ми можемо сказати, як вони люди, які, ну, не переймаються нашими, да, не переживають за наших людей, за ті. Дітей там немає, слава Богу, виїхали діти, а дорослі, пенсіонери там є. Тяжко дуже. Тим, яким дуже було тяжко, і до яких, як то кажуть, ну, дуже прискіпливо відносилися вони, то ті змогли виїхати. Молодь виїхала, майже вся виїхала молодь. Ну і такого середнього віку також люди залишаються. Там є ще господарство, яке вони тримаються за нього, тому не виїжджають. Ні, ну і коли пропонуємо виїжджати, да, куди виїжджати? Кругом стріляють, куди виїжджати, як то кажуть. Ну, це в останній період. А до цього, да, виїжджали, жили тут в гуртожитках, квартири знімати грошей не було. Тому ще чому причина, що повертаються додому.
Не вистачає цих коштів, які, як ВПО виплачують, ці 2000 на людину, їх просто людям не вистачає, щоб наймати житло і ще й харчуватися, і жити. На сьогодні привести гуманітарну допомогу до Степногірської громади неможливо? Можливо. Хотілося б більше. Ну, ми зараз працюємо з деякими організаціями. Це гуманітарна допомога, гігієна. Гігієна, ліки, тому що, на жаль, у нас закриті аптеки в Степногірську і в Приморському, які в нас працювали. На жаль, люди виїхали. А що загалом з медициною? Ну, на жаль, в Степногірську теж з медициною у нас не дуже добре, тому що сімейний лікар також виїхав. В Приморському є сімейні лікарі, ми звертаємось туди. Працює швидка допомога на Степногірську, яка працює, ну, вночі не працює, тому по понятним причинам, да, тому, ну, в день з 8 до 8 працює. Тобто є можливість звернутися на фельдшерський пункт швидкої допомоги і отримати допомогу. І нам дуже допомагають, звісно, військові швидкі допомоги. Якщо у нас от обстріли, якщо у нас люди поранені, вони швидко виїжджають. Ні, і наша швидка виїжджає, і вони допомагають. Дуже швидко доставляють в лікарню наших мешканців. Ну, от так от. В лікарні вже маєте на увазі до Запоріжжя? До Запоріжжя, в обласну. У нас немає лікарні і не було ще й до війни. У нас було дві амбулаторії сімейної медицини і декілька ФАПів. Ну, на сьогодні у нас працює сімейна медицина, це Приморська амбулаторія, і два ФАПи там працюють. Інші не працюють. Нам дуже близько до Запоріжжя, маршрутки ходять, тому ми сідаємо на автобус і їдемо в Запоріжжя за допомогою. Громадський транспорт курсує? Да, курсує. І дуже дякую цьому перевізнику, який у нас працював і до війни, і зараз працює. І тим хлопцям, які не злякалися і не бояться. І на Приморське їздимо маршрут. Автобус маршрутний і в Степногірськ також. 5 разів на день їздить. А чи зараз доставляєте і чи, можливо, домовляєтесь про теплі речі, буржуйки, можливо, аби підготуватися до опалювального сезону? Через облдержадміністрацію, нашу районну Васильівську державну адміністрацію, нам вони допомогли, да, придбати 10 буржуйок і ще 5 на черзі, які ми ще не отримаємо. Також нам допомагають, ну, як вже затронули це, да, будівельними матеріалами облдержадміністрація і районна Васильівська адміністрація допомагає. Ми маємо змогу, і населення має змогу частково відремонтувати. Ні, ну, щось купують за свої кошти, що ми допомагаємо. У нас школа без вікон, да, наша селищна рада, без вікон ми вже майже закрили. Дитячий садок нам ще треба закривати. Це все ми робимо. Да, буржуйки ми також роздаємо і населенню, ті люди, які, ну, готуються, да, до зими, тому що наш Степногірськ, це ж, якщо не буде електроенергії, то у нас же немає централізованого опалення, і у нас ніколи не було природного газу. Ми до війни так і не змогли його довести до Степногірська. Не в Степногірську, не в Приморському. Де й взагалі в цих населених пунктах, які кругом Степногірська, газу природнього не було. Ми після 2004 року, коли у нас закінчилось, ну як закінчилося, воно не закінчилося, а призупинили централізоване опалення, ми перейшли на електроенергію, тому що і тому електроенергія для нас це все. Ну, зараз ми обустраюємо такі пункти обігріву, і людей намагаємося все-таки, роз'яснити їм, що треба буде виїжджати. Тому що, якщо приватний сектор, там, де є печі, да, печки, які можна затопити, то в багатоповерхових будинках не поставиш ні буржуйку. Ми це пережили в 2004 році, і буржуйки, і все. Тільки 9-ті поверхи могли поставити буржуйки, інші не вийшло у них поставити. І тому намагаємося людей роз'яснювати, будемо роз'яснювати роботу, що треба виїжджати буде. Но деякі категорично проти. І починають. Да, у нас є в багатоповерхових будинках підвальні приміщення, які можна облаштувати. І от
Такі от робимо, і люди своїми руками роблять, дякую, дуже дякую їм. Ми даємо буржуйки в такі приміщення, одні вже таке зробили, ніяк не можу до них підійти, але я думаю, що там все гарно вони зробили, вони ж для себе роблять будинок один. І є у нас така можливість, да, робимо обігріви в такі пункти, де люди зможуть хоча б перед тим, як їх евакуювати, тому що однозначно будемо людей вивозити, ну, хоча б гріться, не замерзнуть. Зараз ми переймаємося більше за каналізацію, тому що, ну, водовідведення, тому що люди виїхали, отаплювати квартири не будуть. І у цьому у нас може бути велика проблема. Ви згадали за водовідведення. Чи розглядали, думали, що будете робити? Як вирішувати цю проблему? Думаємо. Розглядали і думаємо, ну, будемо щось придумувати. Щось на вулиці будемо придумувати, тому що, ну, на всякий випадок. Так, ну, сподіваємося, що все буде добре. Але, зокрема, наприклад, що будете робити? Ні, ми вже розглядали, що навіть і туалети будувати в дворах. Ну, це в самий крайній, так сказати, випадок. У нас, до речі, є декілька, тому, ну, я сподіваюся, що цього не буде. На сьогодні чи підраховували загалом збитки в громаді? Я маю на увазі, оскільки громада зазнає і руйнації, і є території в окупації, чи можна на сьогодні хоча б приблизно їх підрахувати? Ну, на сьогодні їх не підрахуєш, тому що в ті населені пункти, які я називала, що там немає ні одної людини, підрахувати збитки і скільки там будинків, ми не можемо, у нас туди і доступу немає. Ви знаєте, ті, що у нас тут, не можна на сьогодні підрахувати. Я думаю, що підраховувати будемо вже після війни збитки. Так, теоретично, приблизно, да. Ну, коли ми пишемо заяву, наприклад, да, по дитячому садку, от нам його двічі попадання було, да, нас там повилітали не тільки стекла з вікон, а самі рами повилітали пластикові, які ми замінили, нові в нас стояли. І покрівля там зруйнована, то, звісно, там мільйонами, збитки мільйонами. Для того, щоб його відновити, відбудувати, це потрібні мільйони. Ну, їх можна відновити. Я не скажу, що вони розрушені, і їх не можна. Їх можна. Да, для цього, може, потрібно, для дитячого садка ми так підраховували 10 мільйонів. Ну, його можна відремонтувати. Що, власне, з комунальними службами на території громади? Чи вдається їм працювати? Да, на території громади працює 3 комунальні служби. Це у нас в селі Приморському, це по воді. Там є, до речі, централізоване водозабезпечення, там вся служба працює. Молодці, справляються, вода є. В Степногірську, да, у нас централізоване водозабезпечення, на жаль, немає вже 8 місяців. З 1 березня. У нас свердловини знаходяться на окупованій території, ми до них добратися не можемо, щоб їх відновити працю. Тому в Степногірську воду через день ми завозимо. І є у нас приватні свердловини у людей, які, дякуючи їм, теж допомагають нам з водою. Люди приходять до них, ніхто не відмовляється, дають воду. Ну, да, носимо. Працює у нас Запорізький обласний водоканал. У нас дільниця Степногірська від обласного водоканалу. Вони завозять у бочках. Зараз на зиму вони планують і вже встановили такі ємності, де будуть завозити воду, тому що, на жаль, свердловини померзнуті, які знаходяться в приватних будинках, нам ніде буде набрати взимку, тому вода буде завозитися з Запоріжжя. І вона вже завозиться в ці ємності, які поставив водоканал, і люди будуть там набирати. Підприємство працює, і ще в нас працює наше комунальне підприємство КП «Дім» в Степногірську. Це, незважаючи на те, що йдуть бойові дії і війна, мусор у нас вивозиться, сміття, території убираються, у нас дуже гарно, дуже чисто, незважаючи ні на що. Життя продовжується. Щодо населення на окупованих територіях, там невідомо. Що, як відбувається, як допомагати? Це поки, скажімо так, території, які
неможливо їм допомогти? На сьогодні ні. Хоча ситуацію ми знаємо, там немає світла і не було і спочатку війни в цих трьох населених пунктах не було світла. На сьогодні там в одному селі вже відновили, мешканці самі відновили, тому в них з'явилася можливість підключити свердловину, і вони з водою, так вони були також без води, без світла. І спочатку вони були з газом, у них там газ є, був. Зараз після того, як по всьому Васильівському району газу зараз немає, і вони теж без газу. Допомогти їм, на жаль, на сьогодні ніяк. Що з соціальними виплатами, з пенсіями, зарплатами, чи виплачується і чи мають люди змогу знімати готівку? На жаль, на території Степногірська готівку знімати ніде. Люди можуть по карточкам товаритися в магазинах. У нас працюють продуктові магазини, продукти завозяться, мають змогу так і в Приморському, і в Степногірську. Пенсії отримують те, що через Укрпошту отримують і в Степногірську, хоч пошта в нас закрилася, але у нас працюють пошти в Приморському селі. Ми привозимо з Приморського сюди пенсії через Укрпошту, які люди отримують. Немає в нас заборгованості. А ті, які по карточкам, мають змогу поїхати в Запоріжжя і отримати, зняти в Запоріжжі. Зарплата виплачується. Хто працює, хто не працює, у нас дуже багато зараз в простої ми вивели, платимо 2/3. І соціальні виплати, на жаль, не всі. Не виплачується субсидії, тому що ми війшли в постанову, яка як окуповані території або знаходиться в зоні бойових дій. І у нас призупинили всі, ми не держреєстри, нічого у нас зараз не працює. І ще ніяк не можемо розібратися, чому, допустимо, не можна отримувати чорнобильські, як люди раніше отримували. Розбирається наш УПЗЗН, який виїхав з Васильівки, працює в Запоріжжі, розбирається. І дуже велике питання ще з субсидіями, тому що також не всі отримують субсидії. Я думаю, що будуть отримувати. Важче тим людям, які субсидії перевели з Укрпошти, перевели на Ощадбанк. І розумієте, не всі можуть виїхати. Люди, які пожилі, вони не виїжджають із Степногірська. І виїхати їм і отримати цю субсидію в Ощадбанки, понятно, що це неможливо. Тому вони не отримують у нас субсидії. Освітяни викладають дистанційно, чи здебільшого і діти всі повиїжджали, і, власне, самі викладачі, вчителі? Не всі діти повиїжджали. У нас в Степногірську близько 80 дітей знаходиться в Степногірську. Батьки відмовляються виїжджати з ними. В Приморському більше дітей, десь около 300 дітей мешкає. Всі школи, у нас 4 школи, і навіть та школа, яка знаходиться зараз в окупації, вона також працює. Всі 4 школи працюють, всі учителя, директори працюють, учні, всі на дистанційному навчанні. Бюджет громади. Що з бюджетом? З яким, власне, бюджетом закінчуєте 2022 рік? Чи утворилася дірка? Наскільки велика? Ті підприємства, які працювали, які налоги платили в наші, у нас їх було небагато, але вони були. Вони закрилися. Дірка є. Я не скажу, що у нас вона дуже велика, тому ми зараз живемо дуже скромно. Стараємося зекономити, щоб нам хватило до кінця, нам все-таки вижити якось. Я зараз не можу назвати, яка сума, невелика. Ні, для нас вона велика. Я думаю, що ми справимося. Якщо у відсотках, яке недовиконання бюджету приблизно? Десь процентів 40. Пані Ірино, я вам дякую за розмову. Впевнена, що скоро будемо вже говорити про розвиток громади, оскільки віримо в Збройні Сили України. А ви знаєте, як ми в них віримо? Ми ждемо кожного дня, щоб
щоб вже освободили ті території, щоб не долітали до нас, це, що до нас долітає кожного дня, щоб ми могли дивитися в небо, просто, вірніше, навіть не дивитися, тому що, якщо ми чуємо, де то снаряди, да, ми зразу дивимося в небо, куди воно летить, куди можна заховатися, щоб воно б нам не попало. І наші діти вже, розумієте, от мені просто дуже жалко навіть дітей. Зараз така ситуація така не тільки в Степногірську, вона кругом, тому я дуже сподіваюся, що ми цей кошмар скоро забудемо. Так і буде. Перемога. Буде, да. Перемога.